У Кропивницькому поліцейські затримали наркозбувача. 20-річний дилер робив закладки у житлових районах міста. Клієнтів шукав через спеціальний чат-бот. Видали наркокур'єра користувачі, які за вказівкою правоохоронців мали придбати в нього товар. Під час обшуку у ділка полісмени виявили близько 40 пакетиків з метадоном та ще 20 пакунків канабісу. За цим фактом працівниками поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання або збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна.